українські вояки щораз більше відповідають на зухвалі атаки ворога. За минулу добу наші усі живі, а от окупанти зазнали втрат, хоча й активно обстрілювали українські позиції. І стало відомо, що головний терорист окупованого Донецька Захарченко вперше вирушив у закордонне турне до захопленого Луганська. Останні новини з фронту розкаже Володимир Михайлов. Петре, вітаю. За добу в окупаційній армії один загиблий та троє поранених. Такі дані української розвідки. В лавах об'єднаних сил без втрат. В штабі нарахували, окупанти більше 10 разів гатили заборонених Мінськом мінометів. На Луганщині під обстрілами Новозванівка, Троїцьке та Золоте, на Донеччині Новгородське, Залізне та Шахта Бутівка. Від початку цієї доби зафіксовано вже 7 провокаційних обстрілів. Наша розвідка доповідає, що практично, та не практично, що вогонь ведеться жилих кварталів Горлівки. Літають і квадрокоптери, і їхні БПЛА крило. Це таке як літачок. Буває в хорошу погоду і бачимо. От. І по звуку. Ну, він працює як однотактний моторчик, як мопедик. Тепер до новин з окупованих територій. Ватажок Донецького групування Олександр Захарченко вперше виїхав за кордон. І не куди-небудь, а в окупований Луганськ. Сепаратистські ЗМІ називають таку поїздку першим офіційним візитом. Ба більше, по-справжньому історичною подією. Ось, подивіться. Эта встреча глав государств, по сути, является исторической, ведь это первый официальный визит Александра Захарченко в ЛНР на День Республики. Сама встреча прошла в неформальной обстановке. Ну як в неформальній? В присутності щонайменше 10 автоматників Захарченко. Без них він ані за кордон, ані по рідному Донецьку не ходить. За нашу ж інформацію, Захарченко приїжджав до луганського ватажка пасічника насправді за шкурним питанням, а саме домовлятися, як ділити гроші на митницях між ДНР та ЛНР. Адже виявляється, з російських товарів, які потрапляють в окуповані райони, на кордоні між Донецькою та Луганською областями ще стягують додаткові побори. Это только начало, а в дальнейшем, я думаю, у нас очень много совместных мероприятий и в социально-политической, и в экономической сферах. Я думаю, что все это нужно развивать, потому что неправильно, что между нами стоят кордоны, между нами стоят таможни. Это неправильно. А от Захарченко у своєму закордонному візиті відзначився черговим перлом та під об'єктиви телекамер фактично народив два нових народи – народ окупованого Донецька та окупованого Луганська, та назвав їх братніми. Ми всьому світу показуємо, що насправді Донецьк і Луганськ – це одна і та ж територія, це одна і та ж країна, це Донбас. А Донбас ніколи не був розділений, і те, що там дві республіки, насправді це два братських народи. Ну і більше новин з передової вже дивіться в наших наступних випусках. Петре. З нами був Володимир Михайлов. Дякую.